Доброго дня, 13.30. Служба новин Суспільного мовника «Єоподілля» продовжує роботу на своєму каналі. Ми розповідаємо про події четверга, 14 листопада. В студії працює ведуча Світлана Поробок. 15 працівників патрульної поліції Хмельницької області сьогодні взяли участь в акції «Здай кров, врятуй життя». Цього року патрульні поліцейські не вперше здають кров, каже начальниця відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Ганна Стрембіцька. За її словами, поліцейські роблять це двічі на рік організовано та протягом року, коли виникає потреба. Наприклад, для травмованих у дорожньо-транспортних пригодах. Сьогодні близько 15 патрульних поліцейських взяли участь у щорічній акції «Здай кров, рятуй життя». Дана акція проходить два рази на рік, восени та весною, і ми намагаємося централізовано, разом, об'єднано здавати кров саме у ці дні. Але варто зазначити, що патрульна поліція протягом усього року здає кров, нещодавно ми знову здавали. Лікарі нам телефонують, кажуть, яка потрібна група крові, і всі поліцейські, в яких відповідає ця група крові, приходять і здають кров. Тобто ми це робимо безперервно протягом цілого року. Парк «Кальварія» з'явиться у селі Шаровечка Хмельницького району. Про це каже сільський голова Шаровечківської об'єднаної територіальної громади Болеслав Бондар. За його словами, займається проєктом релігійна католицька громада і вже готова відповідна документація. Парк «Кальварія» буде, зі слів настоятеля Шаровечківського костелу Анджія, з його слів, що це буде таке будівництво не тільки для католиків, які тут більшість в Шаровечці, а взагалі для всієї громади нашого села і навіть сіл і гостей, які тут, можливо, будуть. Сільська рада до цього не дотична, тому що бюджет кошти на ці питання не виділяє, але є інвестори і Кам'янець-Подільська дієтезія. Нагадаю, «Кальварія» – це найменування архітектурних композицій або архітектурних малих форм, що вживається у католиків. Зазвичай так іменують каплиці, зведені на пагорбах за межею населеного пункту, в кожній з яких встановлено скульптурну композицію на сюжет страждань Христа. У Чемеровецькій опорній школі утримують навчально-виробничий комбінат за гроші громади. У комбінаті старшокласники вчаться на водіїв двох категорій – кравчинь, кулінарів та програмістів у виробничих цехах навчального закладу. Згідно з нововведеннями в освіті, виробничі комбінати в школах працювати не повинні. Директор школи Тіна Собань розповідає, в їхній опорній школі навчаються 600 дітей, в тому числі з навколишніх сіл, і чимала частина старшокласників хоче здобувати додаткові професії. Селищний голова Олександр Собань каже, у рік на роботу виробничих цехів виділяють з бюджету Чемеровець приблизно 2 мільйони гривень. Це кулінарія, швейна справа, інформаційні технології і водії категорії С1 і категорія Б. І ми не працюємо поза законом. Хочеться просто зберегти цю базу, тому що на сьогоднішній день є запит в учнів. Міжшкільний навчально-виробничий комбінат, він тут вже давно, це вже традиційно. І коли район розпався на район громаду Чемеровецьку і Гуківську, ми подумали, що діти не буде бажання в дітей, в батьків приїздити до нас в міжшкільний комбінат, але його стало ще більше. Згідно з законом, до 2022 року в навчальних закладах, де діють виробничі комбінати, мають визначитися, у якому статусі вони працюватимуть і чи можуть старшокласники здобувати в закладах середньої загальної освіти додаткову професійну. Директорка Чемеровецької НВК каже, до того часу планують створити окрему структуру та залишити професійну освіту. Маємо визначитися, що це буде, чи це буде гімназія, чи це буде ліцей, чи це буде міжшкільний ресурсний центр. Ми бачимо майбутнє нашого закладу, щоб це був міжшкільний ресурсний центр, який має об'єднати в себе і професійну, і профільну освіту. Рух транспорту на ділянці вулиці від Кам'янецької до Грушевського у Хмельницькому обмежать. Працівники комунального підприємства «Зеленого будівництва» і «Благоустрою міста» обрізатимуть сухе та зламане гілля дерев на вулиці Гагаріна. Про це повідомила директорка комунального підприємства Олена Мельникова. Додає, роботи триватимуть сьогодні та завтра, 15 листопада, з 8 години ранку до 17 вечора. 17-річний хмельницький кандидат в майстри спорту Андрій Боровіков сьогодні вирушає на Кубок Європи з дзюдо в Угорщину. Спортсмен – єдиний представник збірній команді України з Хмельницької області. Виступатиме юнак в віковій групі кадети в вазі 55 кілограмів. Андрій Боровіков каже, у Кубку Європи брав участь та призового місця на таких змаганнях ще не посідав.
я неодноразово був на змаганнях міжнародного рівня. Це як були просто міжнародні змагання, так і Кубки Європи. Один раз був на Кубку Європи перший раз в місті Тепліце в Чехії. Я, можна сказати, перший раз виступав на міжнародній арені. Але згодом я був на різних міжнародних турнірах за кордоном. Наприклад, в Молдові, в місті Кишиньов, там був турнір імені Олега Крецула, я там посів перше місце. Тренер спортсмена Олексій Жижанов вважає, в його вихованці є шанси поборотися за нагороду. Андрій Боровіков готувався належно і неодноразово був учасником міжнародних змагань. Ми готуємося дуже відповідально до змагань, тому що розуміємо, що такі змагання, як там чемпіонати України, Кубки Європи, вони йдуть як більш такі офіційні, вони дають рейтинг, вони дають звання, тому всі інші там змагання міжнародні, всеукраїнські, це йдуть як підготовчі. А Кубки Європи, чемпіонати України, чемпіонати світу – це контрольні старти, до яких ми готуємося там за півроку, за рік. Спортсмен, каже, готувався до Кубку Європи в своїй школі під наставництвом тренера Олексія Жижанова. Підготовлююсь я отут, от в цьому залі, в новаторі. Готує мене мій тренер, також допомагає мені спортивне товариство «Динамо». Абсолютного чемпіона не буває, всі падають і всі мають можливість виграти. Ну, взагалі, дзюдо – це японський вид спорту, тому я думаю, що японці. Але в нас є вся можливість їх вигравати, так само, як і в них. Наш випуск завершено, але служба новин Суспільного мовника «Явподілля» продовжує роботу, щоб ви побачили більше новин о 17-й годині, 19-й та о 20:30. І наостанок нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube. І там ви знайдете і наші матеріали, так само, як і на нашій сторінці Facebook та на нашому офіційному сайті. До побачення!